слушай, я тебя, слухай. Ты диви, тут лисий, а все компенсировалося в грудну клетку. Зарожий до безумия. Не надо ховать. Дуже. Не надо розсипать. Може більше понравиться. Сонечко, який ти красивий. Ти мене не сильно обнімаєш. Я зверху вірка, а потім Данилу. Не дай Бог. Настя, Саша. Де мене ж від цього придуркуватого літучого? Що ви мені вчора ночі з моєї Кареліна приїжджаєте на свадьбу? Кажу, куди? Первомайськ. Кажу, що за континент? Лисавара. О, Боже. Саня, ти родом откуда сам? Як тобі повезло, що ти попав в це гарне село? Ти знаєш, скільки там самогона? Бачив мост? Ото самогон тече. Їй-богу. Кашу скрили. Дядя Саша горе там. Да, дядя Саша? Сонечки. Боже, яка я щаслива. Боже, які брови гарні. Я не дивлюся, ти тебе вспоминаю Адріана Челентана. У мене колись не був королівський під'їзд. Ви можете... Я не дивлюся, Боже, турок, наверное. В Таїланді був? Хто? Сварч? Сонці, не все так говорить про мужики. Ти що, розговорюєш з акцентом? Чи любе коньяк? Сонце, як тебе звати? Як може Владислав Хачов бути? Там є А, ілі Ді. Твій? Украду. Украду тебя!